Бажаючи отримати водійське посвідчення, зможуть самостійно обирати, як готуватися до теоретичного іспиту – самостійно чи автошколі. Про це йдеться у законопроєкті 7354, який 13 липня ухвалила Верховна Рада України. Втім, запровадження самопідготовки відбудеться лише восени, пояснюють у сервісному центрі. Закон набирає чинності не пізніше дня, наступного після дня опублікування, крім пункту 2. Закону, який набере чинності через 3 місяці після дня опублікування. У пункті 2 саме йдеться про зміни до статті 15 Закону України про дорожній рух. Це не раніше листопада місяця, він набере законної сили, коли вже будуть допуску водіїв, які до нас звернуться, до сервісного центру, складати теоретичний іспит, так як вони підготувалися самостійно. Фахівці розповідають, як можна буде отримати водійське посвідчення, якщо ви оберете самопідготовку. Звертається до сервісного центру, куди записується або в онлайн-чергу через електронний кабінет водія, через е-запис, або безпосередньо фізично звертається до сервісного центру, бере талончик електронної черги і його направляють на здачу теоретичного іспиту в сервісному центрі. Кількість спроб складання теоретичного іспиту не обмежена, але через певний період, тобі ж через 5 днів. 5 днів, і на 6-й людина може складати знову ж теоретичний іспит. Вартість складання, що практично, що теоретичного іспиту, становить 13 гривень складає. Якщо повторне складання, також 13 гривень. Що стосується практичного етапу іспиту, то вже воно так і залишається, що обов'язково людина має пройти, кандидат у водії має пройти це навчання в навчальному закладі з інструктором, але після того, якщо як вона складе правила дорожнього руху, знання правил дорожнього руху в сервісному центрі МВС. Зазначимо, переважно у житомирських автошколах теоретичний курс коштує не менше, ніж практичні заняття. Інколи навіть більше. Також запитала водіїв, чи дійсно можна самостійно вивчити теоретичну частину. А як ви можете самостійно вивчити будь-які правила дорожнього руху? З ким ви будете їх вивчати? Будете їздити зі своїм другом, а звідки ви знаєте, що друг вміє їздити, і він розуміє всі ці правила дорожнього руху. Навіть я, який їздить, наприклад, 20 років, правила дорожнього руху, мабуть, років 15 до рук не брав. Я думаю, навіть для деяких водіїв потрібна ще якась перепідготовка або курси. Я думаю, теорію можна вивчити самому. Якщо вчити, це не є великою проблемою, я думаю, це можна вивчити. Я думаю, що для автошколи це будуть негативні зміни, тому що це вони втрачають просто заробіток на цьому. Тобто, я коли вивчав в автошколі теорію, я б не сказав, що я дуже багато там вивчив. Скажімо так, незрозумілі питання нам пояснювали, самі тяжкі, а все інше ми читали просто з книжки. Є такі ситуації, які не описані там в жодному підручнику там чи в жодному там законодавчому акті. Тому все ж таки є такі питання, які може пояснити тільки фактично викладач, який викладає саме в автошколі. Можна самостійно вивчити, можна однозначно. А вже як це буде водіння, звичайно, краще з інструктором. Зазначимо, що в онлайн-доступі є теоретичний курс майбутнього водія, де одразу можна спробувати пройти тести з ПДР.